Вовчицький районний краєзнавчий музей імені Саєнка, що на Лубенщині, перебуває на балансі району. Він має дві філії – Калайдинцівський краєзнавчий музей та Бієвецький музей-садиба Василя Симоненка. Минулого року Вовчицька сільрада виділила 50 тисяч гривень на зміцнення матеріально-технічної бази. У музеї є речі селянського вжитку, предмети Другої світової війни. Також виставка фотовоїнів, які загинули у зоні АТО. Начальник відділу культури і туризму Лубенської райдержадміністрації Людмила Пазенко каже, музей часто відвідують делегації з різних куточків України. Минулого року були з Канади, Польщі, Німеччини. Хотілося, щоб такі музеї відвідували більше, тому що якщо щоб взяти звітність за минулий рік, то в нас було десь більше 7 тисяч відвідувачів. На Лубенщині музейна справа поширена і в шкільних закладах. Є у пришколах, при навчальних закладах, музеї народознавства, музеї історії. На базі Новоріхівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів створений прекрасний музей пам'яті героїв України, ліквідатора аварії на ЧАЕС, працівника цієї атомної станції Олександра Величенка. На Полтавщині існує більше 40 комунальних музеїв та близько 200 шкільних. Карина Москаленко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.